Мало кто из словачан верил, что 22 мая на торжественное открытие спортивной площадки, подаренной фондом Кличко, приедет и лично Владимир Кличко. Украинский боксер-профессионал, еще около года назад выступавший в тяжелой весовой категории. Но, вопреки прогнозам скептиков, Владимир Кличко и представители его фонда все же приехали. И, во-первых, осуществили мечту школьников первой школы встретиться с Кличко. Давайте еще раз привітаємо великого чемпиона сьогодні в Славутичі, в маленькому Славутичі, велика людина. В усіх сенсах цього слова. Вітаю вас! Громче, громче, громче! Володимир Володимирович, я вам щиро дякую за те, що Славутич сьогодні отримав цей подарунок. За те, що ми сьогодні отримали ці емоції і ті 640, якщо я не помиляюсь, людей, які взяли на себе відповідальність, я спокійний за цей медаль. З ним все буде добре. І, можливо, тут майбутні чемпіони. А чому ні? А чому ні? Я вам щиро дякую. Ви знаєте, ви нам подарунок зробили. Ми теж вам хочемо невеличкий подарунок зробити. Якщо можна. У нас є традиційний подарунок Славутицький. Це такий годинничок. В нього є своя історія, своя легенда. Я сподіваюся, він десь буде вас висіти в одному з офісів фонду. Інколи ви будете дивитись на нього, згадувати Славутич і думати, ну що я можу ще зробити для цього маленького містечка. Я вам дякую. Оплески! Ви сказали прекрасні слова. Я вам в ответ хочу сказати те ж саме. Спасибо вам, дівчатки і мальчишки, а також їх родителі, за вашу ініціативу. Более 600 человек подписалось за ответственность этой площадки, чтобы она служила многие годы. Я надеюсь, что этой площадкой будете заниматься, увлекаться, проводить очень много времени, тренироваться. Я уверен в том, что спорт в целом объединяет нас всех и может изменить жизнь к лучшему. Я в этом уверен. Как наглядный пример для подражания. Сам через это прошел и знаю, о чем говорю. Я хочу також подякувати вам за вашу добру справу, за те, що протягом багатьох років ви встановлюєте такі майданчики по всій Україні і не лише майданчики. Я хочу подякувати ще раз всім нашим друзям, батькам, дітям, вчителям, всім тим, хто об'єднався і спільно з нами добився цієї перемоги. Більш того, ми добилися своєї мрії, і до нас приїхав Володимир Кличко. Дякую вам. Також я хотів би вручити вам офіційний сертифікат цієї площадки і, так сказати, офіційний відкрий. Извините, і в нагрузку ще, звісно, немного екіпіровки. А после торжественного обмена подарками Владимир Кличко раздавал автографы детям, устроил соревнования по подтягиванию на перекладине, игре в теннис и баскетбол. Сам с удовольствием во всем этом участвовал, а некоторые школьники умудрились даже сделать селфи с Кличко. И после того, как Кличко в течение часа участвовал во всех этих соревнованиях, мероприятия продолжились уже без него, но зато славутические школьники могли выиграть призы от фонда «Борись за свою мечту».